туристичний бум. Місць в готелях на новорічні свята не знайти. Як запрошує в гості найзахідніше місто України? Різдво на носі сьогодні у католиків. Святвечір про американські традиції свята. Репортаж із Вашингтона. Восьма 45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Традиційно з першої новини із зони АТО за минулу добу бойовики 25 разів обстріляли позиції сил АТО. Відкривали вогонь, зокрема, з градів поблизу Гірського на Луганщині. Цілили по Донецькому аеропорту, селу Піски, Орловому, Чермалику, Станиці Луганській, Майорську. Чи є поранені, у штабі АТО уточнюють. Українські підрозділи тим часом дотримуються умов перемир'я і укріплюють свої позиції. У Дебальцевому військові місцевих частин та правоохоронці почали спільно патрулювати місто. У Маріуполі після вчорашніх вибухів пообіцяли взяти під охорону всі мости і переїзди. Цим мають зайнятися воєнізовані підрозділи Міністерства інфраструктури України. Сьогодні приїхали 100 бійців спецпідрозділу «Сокіл». Вони посилять охорону міста. Ввечері неподалік Маріуполя знову літали три ворожих безпілотники. Прикордонники також фіксують роботу розвідувальних апаратів біля населеного пункту Бердянське, Донецької Сартани та Луганської Трьох Ізб. У Донецьку збільшилася кількість російсько-терористичних військ. Сюди прибуло понад 100 контрактників, екіпірованих під так званих ополченців. Зафіксовано також 400 найманців поблизу Сніжного. Вони вже пройшли військову підготовку. Перекинули у районі Бахмутівської траси 5 броньованих авто. Тут діє тактичний підрозділ російських військ. У районі Новоазовська найманці потрапили у засідку місцевих партизанів. Кілька людей поранені. За ніч бойовики 25 разів обстріляли позиції українських військових зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та артилерії. Терористи відкривали вогонь по новому терміналу Донецького аеропорту, населених пунктах Станиця Луганська, Сокольники, Опитне, Піски, Березове, Новомихайлівка. Цієї ночі поблизу населеного пункту Гірське незаконні збройні формування відкрили вогонь по українським воїнам із системи залпового вогню БМ-21 «Град». У Мінську сьогодні запланована зустріч тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі. Вона розпочнеться орієнтовно о 14:00 за Києвом. За словами представниці ОБСЄ Хайді Тальявіні, обговорюватимуть чотири головні питання: припинення вогню обома сторонами, відведення важкої техніки, обмін полоненими за системою «всі на всіх» та доставка гуманітарного вантажу на території підконтрольні сепаратистам. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін зазначив, що головним питанням залишається виконання попередніх мінських домовленостей. Третя сторона переговорів, представники так званих ДНР та ЛНР, один з їхніх лідерів заявив, будуть наполягати на обговоренні закону про особливий статус Донбасу та амністію. Нагадаю, тристороння контактна група збереться у Мінську сьогодні та у п'ятницю. Так напередодні домовилися лідери України, Франції, Німеччини та Росії. Світ обговорює відмову України від позаблокового статусу. Багато хто прирівнює це до вступу в НАТО, але наразі про це не йдеться. Україна не скоро зможе стати членом Альянсу, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зазначив, потрібні серйозні реформи в обороні, успіхи у боротьбі з корупцією та створення ефективнішого державного апарату. На все це знадобиться не один рік. Україна сама про це неодноразово заявляла. Ми дочекаємося часу, коли Україна буде і в НАТО, і в ЄС. Ніхто не має права блокувати це, зазначив польський міністр оборони Томаш Симонік. Але наголосив, для цього наша країна повинна відповідати європейським стандартам, а суспільство має бути впевненим у бажанні стати членом НАТО. Рішення ж, ухвалене українським парламентом, не погіршить відносин Києва та Заходу із Москвою. Ці відносини і так зіпсовані, сказав Симонік. Питання про вступ України в НАТО будуть вирішувати тільки українці та члени Альянсу, без втручання інших країн. Такий коментар дала офіційна представниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Марі Гарф.
Мільйон фунтів стерлінгів – це приблизно 1,5 мільйона доларів – виділить британський уряд Україні на програму підтримки реформ на наступні 2 роки. Програма передбачає покращення системи управління, підвищення прозорості влади в Україні, а також боротьбу із корупцією. Йдеться там і про сприяння економічним реформам, щоб зробити комфортнішим бізнес-клімат. Реалізовувати проекти програми почнуть у квітні, а завершиться процес у 2016-му. Планується, що над ним працюватимуть не тільки британці, але й активісти Майдану, деякі з яких стали консультантами українського уряду. Однак при цьому слід уникати можливого конфлікту інтересів, застерігають автори програми. Наприкінці року в українців всі думки про наступний 2015-й стане роком тотальної економії. У запропонованому урядом проєкті держбюджету суцільні урізання витрат, зокрема, і на соціальний блок. Напередодні під стінами Верховної Ради страйкували бюджетники, майбутні скорочення неабияк налякали і студентів. Поширилися чутки про скасування стипендій, хоч міністр освіти їх спростував, молодь таки вийшла на акції протесту. Тепер на захист своїх викладачів. Про студентські настрої репортаж наших кореспондентів. Голодні реформи неабияк налякали українських студентів. Через можливість залишитися без стипендії по всій країні прокотилася хвиля обурення. Майбутні фахівці різних галузей та куточків країни вийшли на вулиці міст, аби відстояти своє право. Нам не будуть платити стипендії, а багато з нас живуть тільки на ці гроші. І ще нас лишають мечти стати педагогами, вчити майбутніх дітей. Якщо все це поотміняють, взагалі наша наука піде не знаю куди. Міністр освіти і науки Сергій Квіт встиг спростувати інформацію про наміри уряду рівно за добу до запланованих всеукраїнських страйків. Запевнив, стипендії виплачуватимуть. Однак деякі вийшли не тільки заради своїх інтересів. Студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка запевняють, із провадженням реформ та скороченням фінансування освіти і науки більш ніж на 3 мільярди гривень навчати українців буде нікому. Не за себе, да, тому що, ну, стипендії, розумієте, 800 гривень – це не ті гроші, за які там можна виступати і голодовки об'являти. А то, що преподавателям, извините, срізають надбавку за учену степінь, срізають надбавку за вислугу літ, срізають надбавку, там, якщо я не ошибаюсь, навіть за печатне іздання. Ну, це ж, ну, хто буде працювати в університеті за копійки? Така перспектива не подобається і сумським старшокурсникам. Попри небажання залишати Україну, в них зріють плани реалізувати себе за кордоном. У нас багато таких можливостей їхати іменно в Польщу і в багато інших стран іменно працювати, отримати двойне образування. Ті, хто учиться і стремиться, і хоче потім залишитися там працювати або повернутися тут, бути кваліфікованим спеціалістом, я думаю, це хороша можливість. Виїхати з України найбільше прагнуть аграрії, ветеринари, енергетики, радіотехніки та хіміки. Щоправда, кількість охочих серед старшокурсників і відмінників нижча, ніж у студентів молодших курсів і які гірше навчаються. А найважливіші фактори, які стримують бажання виїхати – родичі та патріотизм. Я би хотів виїхати, але на постійне працювання. Я би хотів підзаробити. Якби було, ми більш розвинені, якби роботу надавали зразу студентам, то я б навіть не думав ні про який кордон. У Львові опитали понад 10 тисяч студентів з 5 університетів. Кожен третій заявив, що хотів би виїхати жити і працювати за кордон. А кожен десятий сказав, що обов'язково покине Україну. Щоправда, не за фаховим, за кордоном готовий працювати лише кожен п'ятий з опитаних. Інші прагнуть поглибити профільну освіту. Це є бажання самореалізації професійної. Оце стоїть на першому місці. Це і можливість, вони декларують, здобути нові знання. Це дуже важливо. Нові технології, працювати в лабораторіях, які нормально оснащені. Тут ми цього не маємо. Марина Моїсеєнко, Іван Кривий, Юрій Грядовкін, Юрій Рура, Факти, ICTV. На Міністерство культури у 2015-му планують виділити на 265 мільйонів гривень менше, ніж торік. Крім того, передати місцевим радам чимало установ освіти, спорту, цирки і невеличкі музеї, які і фінансуватимуть з місцевих бюджетів. Чим загрожує неувага держави до культури – у репортажі Марини Петрової. Підкилимність розподілу бюджету і розмови про передачу місцевим громадам закладів культури зі статусом «національний» збурили професійну спільноту. Не заспокоїв навіть твіттер гуманітарного віце-прем'єра і міністра культури про те, що цього не буде. Так само непрозоро надавався статус. Так само непрозоро цього статусу, ну, мова йде про підтримку державного бюджету, хочуть позбавити. Ми хочемо закликати припинити саме процес проводити в такому стилі, в такому режимі.
Тому музейники не радіють. Кажуть, справа не в грошах, а в перспективі. Бо заклади, які за проєктом нового держбюджету влада може передати місцевим громадам, потраплять у світ інших кулуарних інтриг. Директорів національних закладів у місцевому бюджеті будуть затверджувати обласні ради. І, як правило, директорами ставлять не фахівців, а ставлять людей, які пов'язані з політичною діяльністю. Національні музеї за винятком одного – музею історії Десятинної церкви – через резонанс наразі уникнули такої перспективи. Однак інші установи – ні. Слава Богу. Слава Богу, трохи почули. Хореографічне училище не встигло підняти голову, воно пішло. Цирки пішли всі. Справді, усі українські цирки, кілька невеликих музеїв, а також безліч установ освіти, спорту, охорони здоров'я таки передають на місця. Проте це не єдина тривога, бо з'явився ще й пункт у прикінцевих положеннях законопроекту про бюджет, який робить незахищеними статті на утримання бібліотек, театрів, музеїв та навіть зарплати працівників. Норми і положення застосовуються у порядку та розмірах, встановлених Кабінетом міністрів України, виходячи з наявних фінансових ресурсів державного і місцевого бюджетів. Тобто не буде грошей, заклади культури не фінансуватимуть, непокоїться музейники. У парламентському профільному комітеті сподіваються загрозливі тенденції виправити. Бачите, у нас зараз паршива така традиція з'явилася пакетного голосування. Тобто ніхто ж не буде битися за самі незахищені бюджетні установи. Нам потрібно думати про загалом реформування всієї галузі культури для того, щоб державного бюджету можна було дотувати, в тому числі і місцеві музеї теж. Я думаю, що коли ми будемо реформувати гуманітарну галузь, це найближчі декілька місяців, ми це будемо робити. Чим загрожує неувага держави до закладів культури, ще 2007-го проаналізував Національний інститут стратегічних досліджень. На Сході і в Криму музеї пропагували імперську політику сусідньої держави і знущалися з помаранчевого Майдану. Тепер там окупанти. Марина Петрова, Максим Костенко, «Факти», ICTV. Не було б ремонту, так негода допомогла. У Луцьку вперше за 35 років відремонтували реанімаційне відділення міської лікарні. Оновили все – підлогу, стіни, електромережі, меблі. Медики жартують, посприяли постійні підтоплення. Остання масштабна злива в липні торік завдала збитків на 2 мільйони гривень. Ремонт просто довелося робити. Гроші знайшли частково в бюджеті, частково підтримали благодійники. З Луцька репортаж Катерини Курбанової. Перший капітальний ремонт за 35 років. У Луцьку відремонтували реанімаційне відділення клінічної лікарні. За 500 000 гривень тут виклали кахлем стіни та підлогу, встановили пластикові вікна та двері, замінили електропроводку, закупили нові сучасні меблі. Тут у нас ліжка стоять, які на електромеханічному управлінні. За допомогою пульта можна придати ті ж самі різноманітні положення. Змінилось все, будемо говорити так. Тому що, якщо брати з моменту здачі даного відділення, де були навіть паркетні підлоги, стіни були викрашені масляною краскою, відповідно, ну, яка періодично лущилась, яку періодично треба було змивати, підмальовувати, перекрашувати. Досі лікарню постійно підтоплювало. Сильна злива торік влітку завдала збитків майже на 2 мільйони гривень. Тоді залило архів, склади з медпрепаратами та електрощитові. У стінах з'явилися тріщини, медзаклад терміново почали укріплювати металевими конструкціями. Найбільше робіт виконали в реанімаційному відділенні. Тому, зрештою, вирішили його капітально відремонтувати. Саме страшне, що було, це були затоплені електрощитові, які були, знаходяться в підвальних приміщеннях. Тоді лікарня працювала на одній лінії резервного енергопостачання. Багато робіт з укріплення корпусу проводилися саме в палатах інтенсивної терапії. Їх треба було з часом все одно укріплювати, і зараз вже в комплексі робіт з ліквідації наслідків підтоплень було проведено укріплення цього корпусу. Ремонт реанімації виконали за європейськими вимогами. Нова електромережа дасть змогу безпечно використовувати сучасне обладнання. Було чисто, гарно, охайно, але це було неприємно. А зараз це така кропітка робота. Я сама перша пацієнтка. Це надихає навіть на якесь здоров'я. Ремонт відділення – це перший крок на зустріч модернізації, кажуть медики. На це пішли бюджетні та спонсорські гроші. Нині в планах придбати ще вкрай необхідне в реанімації обладнання, аби оперативно та професійно рятувати людські життя. Катерина Курбанова, Павло Лісюненко, «Факти», ICTV.
Новий рік та Різдво невпинно наближаються. Українці, попри війну на Сході та економічну кризу, хочуть відпочити. В ужгородських готелях туристичний аншлаг. Вільних місць не знайти. Ще пак, місто здивує найвибагливішого туриста. Ціни тут не кусаються, є що подивитися, де смачно поїсти і як розважитися. Поки що, правда, немає снігу, але синоптики обіцяють. Світлана Ковбиця продовжить. В ужгородських готелях аншлаг. Тут майже не залишилося вільних місць на новорічно-різдвяні свята. Туристи бронювати номери розпочали ще влітку. Не розкупили лише найдорожчі апартаменти. Одні готелі ціни не змінювали. Інші на високий сезон з 25 грудня по 7 січня підняли їх удвічі. Спостерігаємо доволі ажіотаж цього року. Минулого, в порівнянні з минулим роком, коли ми пам'ятаємо, були події сумні минулорічні, ситуація була набагато гірша, туристів було мало, а зараз люди, я думаю, це також пов'язано з ситуацією в країні, згадали про Закарпаття, скажімо так. Майже 40 ужгородських готелів одночасно можуть прийняти понад 4 тисячі туристів. Окрім святкової новорічної програми, кожен пропонує комфортні умови і якісний сервіс. Та чимало туристичних принад на різний смак та гаманець. У нас є оздоровчий центр, спа-центр, у нас дуже багато процедур, у нас є бані, спелеокамера, є купель з мінеральною водою. Тобто туриста зайняти нам є чим. Це окрім того, що в нас є також майс-бізнес-туризм, це конференц-зали. Українці їдуть на свята до Ужгорода, бо тут значно дешевше, ніж за кордоном. Найменше коштує одномісний номер – до 200 гривень на добу. Найдорожчий люкс – майже 2 тисячі. Вдвічі більше обійдеться окремий двоповерховий будиночок біля озера чи струмка. У селах біля Ужгорода найвибагливішим туристам пропонують чимало розваг. Винні ванни, кінні прогулянки та екстрим на квадроциклах, дегустацію домашніх вин та романтичні екскурсії до середньовічних замків. А ще смачні страви різних національних кухонь. За день на Закарпатті турист може побачити культуру і традиції багатьох народів, які тут живуть. В межах 50-100 кілометрів турист, який буде жити в місті Ужгороді, відвідає зразу 8 фестивалів за 2 тижні. Це починаючи від фестивалів вина і закінчуючи фестивалями гентишів, закінчуючи різдвяними базарами в угорськомовних населених пунктах. Ну і, власне, атракції, що є поруч з Ужгородом. Чудові парки середньовічні, замки, монастирі. Снігу в Ужгороді ще немає, обіцяють його синоптики на самий новорічно-різдвяний час. Мандрівників це не зупиняє. На Закарпатті вже чимало туристів шукають задоволення для душі і тіла. Кажуть, без візи опинилися в Європі. Вчора ходили в ресторан спробувати національні страви. Сьогодні прийшли ось до сюди в замок. Завтра ще в термальних водах покупаємося. В Ужгороді і його околицях добре відпочинуть романтики і екстремали, гурмани і справжні любителі історії та мистецтва. Знайти місця для святкування Нового року у Карпатах можна і нині. Хтось приїде погостювати до друзів, інших радо зустрінуть в сільських садибах. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV. Сьогодні ввечері католики почнуть відзначати Різдво. Сьогодні святвечір. Традиції і тренди святкування у кожній країні свої. У Сполучених Штатах, наприклад, релігійну складову свята останнім часом дедалі частіше лишають осторонь. Але незмінна традиція – це затишна родинна вечеря та радісне гранкове розгортання подарунків. Про особливості американського Різдва – репортаж Юлії Ярмоленко. 3, 2, 1. Рокфеллер-центр, Капітолій і нарешті Білий дім. Святкові вогні на цих знакових ялинках Америки, як сигнальні маячки. Кидай роботу, біжи за подарунками. Або, принаймні, на ревізію святкової ілюмінації міста. Окрім двох офіційних національних ялинок, у Вашингтоні напередодні Різдва встановлюють сотні приватних зелених красунь, які додають ще більше магії у повсякденне життя американців. Вашингтон, як і будь-яке порядне американське місто, на різдвяні вогні не скупиться. Великі компанії міряються оленями, а райони міста – святковими ярмарками. Запашні пундики, гарячий чай, подарунки на будь-який смак. Усе, як на традиційних різдвяних базарах. Лише замість хору – кантрі-бенд. Гітара, контрабас, губна гармошка. Але так не скрізь, розповідає Алекс. Вона живе у Вашингтоні недавно, а вдома в Орегоні Різдво – час колядок. Я із дуже музичної родини і пам'ятаю, як усі разом ми ходили від дверей до дверей і співали. Нині так не часто роблять. І люди завжди приємно дивуються, коли відчиняють двері і чують спів.
аби хоч на свята повернутися у дитинство і навчити сина традицій, у святвечір Алекс буде далеко від мегаполісу. Ми їдемо до моєї родини в Орегон. Це його перше Різдво. Будемо святкувати з батьками, вони не часто бачать малюка. Ідеальне Різдво для більшості американців – вечеря у родинному колі. Але релігійну частину свята тут дедалі частіше лишають осторонь. Головне, кажуть, поділитися у цей вечір добром та любов'ю до ближнього. Ми ставимо маленьке деревце, готуємо смачну вечерю, даруємо якісь невеличкі подарунки. Все дуже мило і просто. Для нас це не велике релігійне свято, просто така собі особлива вечірка, сповнена добра. У старому світі кожна країна підхопила свою улюблену сучасну традицію. Німці захопилися різдвяною ілюмінацією будинків. Литовці пересадили Санту на віртуальних оленів і створюють святкову магію у 3D. А голландці найактивніше пропагують традицію поцілунків під омелою. Тамтешні біологи навіть вигадали підкріплену науковими фактами прикмету – святковий обмін бактеріями до міцного здоров'я у наступному році. Юлія Ярмоленко, факти, ICTV. Напередодні Різдва в американських аеропортах ажіотаж. Люди поспішають перелетіти з міста в місто, щоб зустріти з рідними Різдво, яке християни римського обряду відзначатимуть завтра. Через негоду, переважно туманний мокрий сніг, у деяких аеропортах відклали по кілька рейсів. Однак працівники авіакомпанії запевняють, більшість встигне дістатися до місця призначення на святкову вечерю. Кількість передріздвяних авіапасажирів цього року зросла на 1% і становить приблизно 5 мільйонів. 700 тисяч людей. За даними Американської автомобільної асоціації, загалом в країні на відстань 50 миль і більше поїдуть зустрічати Різдво понад 98,5 мільйонів людей. І далі у фактах огляд вітчизняної преси. Ніжинський міський відділ міліції відкрив кримінальне провадження проти педагога, який свідомо залучив учнів 5 класу до побиття однокласника. Директор навчального закладу та батьки школярів пишуть колективні скарги і оббивають пороги прокуратури та міського управління освіти. Однак звільняти горе-вчителя ніхто не поспішає. Попри те, що педагог продовжує простягати руки та морально пригнічувати учнів, у ситуації розбиралися факти. Невтішні прогнози для світової економіки роблять експерти. На їхню думку, найближчим часом дістанеться всім – Європі, Японії, Сполученим Штатам. Щодо Росії, то експерти переконані, ознаки її економічних проблем з'явилися ще до анексії Криму та війни на Донбасі. Негаразди у російській економіці почались із поверненням Путіна до влади у 2012-му. Попереду в нашого північно-східного сусіда не надто райдужні перспективи. Фахівці вважають, що Росія очікує націоналізація та збільшення рівня інфляції, повідомляє МК в Україні. Пірова перемога. Подорожчання ліків призвело до падіння попиту, пише «Капітал». У грошовому еквіваленті роздрібні продажі медикаментів цього року виросли майже на чверть, порівняно з минулорічними показниками. Але у кількісному зменшилися. Представники фармацевтичних компаній кажуть, що вітчизняний ринок споживання ліків перебуває на рівні показників 2007 року. Новий рік для імпортерів загрожує змінами. Потрапити в українські аптеки зарубіжним препаратам може бути легше. Однак Верховна Рада планує паралельно впровадити додаткові імпортні збори. Анастасія Феченко, факти ICTV. Ну і на черзі спортивні факти, про які розповість мій колега В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Вітаю, Настю. Подарунок у вигляді штрафу від КДК ФФУ отримали львівські Карпати. Ну, мабуть, вони погано вели себе в цьому році, інакше, ну чому таке покарання? Контрольно-дисциплінарний комітет ФФУ так і не визначив, що робити із перерваним матчем прем'єр-ліги «Волинь-Металіст». Тоді за рахунку 2-1 на користь харків'ян незадоволені суддівством фанати господарів вибігли на поле. Натомість черговий штраф за борги перед своїми колишніми гравцями отримали львівські Карпати. У разі, якщо заборгованість перед Федецьким та Мілошевичем не буде погашена, Карпати знову позбавлять очок. А львів'яни й так вже не дорахувалися 6 пунктів, через що посідають передостаннє місце. А нещодавне відкриття пожиттєвого пам'ятника Криштіану Роналду на його батьківщині на Мадейрі викликало чималу зацікавленість не лише у футбольному світі. Власне, сама статуя, може, і не наробила б такого ажіотажу, якби не бажання скульптора додати фігурі Роналду особливо мужнього вигляду нижче пояса. У підсумку на обличчя вже ніхто й не дивився. Пильні інтернет-користувачі не шкодують сарказму та іронії. Хтось відзначив уважність скульптора, який передбачив додаткове місце для сидіння голубів.
хлібів, а дехто додав олії вогонь глобального протистояння Месі та Роналду. Мовляв, ця випуклість на статую Криштіану більша за статую всього Месі, натякаючи на невеликий зріст аргентинця, якому також на батьківщині встановили пам'ятник, але у масштабі 1:1. А ось однокубник Ліонеля Неймар свою популярність та гроші витрачає на поліпшення умов для бразильських дітей. Нападник збірної Бразилії став головним благочинником проєкту в одному з навчальних закладів для дітлахів з малозабезпечених родин. В одному з найбідніших районів Праєгранде, де зростав і сам Неймар, тепер понад 2000 дітей матимуть змогу отримати хорошу освіту та, звісно, розвинути свій футбольний талант. Мрії збуваються під Новий рік. Артем Мілевський виклав у соцмережі фото теплої зустрічі з колишнім одноклубником і давнім другом Олександром Малієвим, який нині грає за махачкалінський Анжі. З Кентом давно не бачилися. Такий підпис до цієї світлини зробив форвард Хайдука. Тим часом колишній клуб Артема, турецький Газіантеп Спор, не особливо сумує за своїм скандальним українським легіонером. Більше того, команда навіть зуміла перервати свою чотириматчеву серію з поразок і вперше за останні 5 поєдинків забити гол. Ось це у 14-му турі турецької суперліги, коли Газіантеп Спор гостював у одного з аутсайдерів чемпіонату Різе Спора. Навіть передостання команда чемпіонату для колишнього клубу Мілевського виявилася міцним горішком. Гості вже на початку матчу могли пропустити, однак на 30-й хвилині контратака Газіантеп Спора завершилася єдиним голом Мустафи Дурака. Подвоїти перевагу Газіантепу завадив каркас воріт, а згодом головою зустрічі став арбітер, який у кожній з команд вилучив по гравцю. Тож 1-0 перемога Газіантеп Спора, який піднявся на 10-ту сходинку в турнірці. Британський суперважковаговик та свіжоспечений володар чемпіонського поясу з боксу за версією EBU Тайсон Ф'юрі в очікуванні до бою з Володимиром Кличком. Нині ексцентричний британець є офіційним претендентом на один з чемпіонських поясів Володимира – WBO. Тому серйоз розраховує незабаром вийти на бій проти українця. Хоча, на диво, зважений цього разу Ф'юрі не виключив іншого варіанту, коли Кличко молодший переможе свого наступного опонента, яким, очевидь, буде Брайан Дженнінгс, а потім забере пояс чемпіона WBC у стіл. Володимир піде з боксу в статусі великого чемпіона. Тоді розпочнеться справжня бійка в надважкому дивізіоні за вакантні пояси. Хоча, відзначив Ф'юрі, йому престижніше було б вибороти титул в безпосередньому бою проти Володимира Кличка. І він чекає на пропозицію від промоутерів українця. В національній хокейній лізі закинуті шайби росіян Олександра Овєчкіна та Євгена Кузнєцова не врятували їхній Вашингтон від ганебної поразки в Нью-Йорку проти місцевих рейнджерів. Столична команда перші два періоди нічого не могла протиставити супернику і в кожній 20-ти хвилинці пропустила по шайбі. На початку останнього відрізку рахунок до розгромного довів Рік Неш, який закинув вже 20-ту шайбу в чемпіонаті. Лише з рахунку 0-3 російські легіонери Кепіталс, Овєчкін та Кузнєцов зуміли відродити інтригу, причому другу шайбу Вашингтон закинув у меншості. Однак так само у меншості гості в четвертий пропустили. З передачі того ж таки Неша Рейнджерс рахунок став 4-2. Вже сьома перемога поспіль команди з міста Великого Яблука. Ну і перекусити яблучком, очевидно, теж отримала нагоду Анастасія Мазур після виснажливого ранку. Ну а потім будуть факти о 12:45, тож не пропустіть. Обов'язково буде більше новин, більше фактів завжди на нашому сайті. Адресу ви бачите на своїх екранах. Вдалого вам дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.